Вітаю вас в ефірі служба телевізійних новин. В Одесі в районі Пересипського мосту розпочалися роботи з капітального ремонту транспортної розв'язки. Мова йде про перехрестя вулиць Балківської, Отамана Головатого, Одарія, Чорноморського козацтва. В зв'язку з цим тимчасово обмежено рух транспорту. Щоб дістатися в бік житлового масиву Котовського, автомобілістам необхідно буде рухатися двома смугами вулиці Отамана Головатого. Це при умові, що водії їхатимуть через Балківську. Якщо пересуватися з боку морвокзалу, потрібно буде звернути на вулицю Одарія, там дві смуги з стороннім рухом, і далі продовжити свій рух по вулиці Чорноморського козацтва. Слід зазначити, що рух автотранспорту до Пересипського мосту по узвозу Марінеска закрито. Новий тимчасово обмежений рух одеситам вже встигли відчути на собі. Мешканці житлового масиву Котовські, які добиралися зранку до міста, провели в заторах в середньому на півтори години більше, аніж зазвичай. Нагадаємо, ремонтні роботи проводяться для того, аби забезпечити безперервне сполучення громадського транспорту з Котовського до залізничного вокзалу в рамках реалізації трамвайного маршруту «Північ-Південь». Для цього буде облаштовано додаткове трамвайне полотно від Пересипського мосту до узвозу Марінеска. Від Одеси до Виноградного. Наша знімальна група відправилася на ревізію доріг Одеської області. Скільки часу їм знадобилося, щоб доїхати до півдня області, які перешкоди вони зустрічали на своєму шляху? І що розповіли їм місцеві мешканці сіл? Дізнаєтеся з наступного тижня. Дивіться подробиці цієї мандрівки вже в понеділок у випуску «Новин факти» о 16-й годині. Близько 100 одеситів зібралися біля головного управління поліції в Одеській області, аби захистити тварин від київського догхантера вбивці собак Олексія Святогора, який завітав до Одеси з прямою живодерською місією – вбивати безпритульних чотирилапих. Про це чоловік сам написав пост у соцмережах. Сьогодні ми звертаємося в поліцію, сьогодні ми требуємо. Настоятельно требуем, наконец-то, защитить наших животных, защитить нас от докхантеров. Перестать, чтобы они наконец-то услышали, чтобы они наконец-то поняли, что наши обращения, наши просьбы, наши нижайшие поклоны им должны быть услышаны. Активісти впевнені, що поведінка Святогора свідчить про повну його неадекватність. Так званий догхантер вбиває тварин та демонструє фотографії у соцмережах, не приховуючи свого обличчя, та вільно прогулюється містами України. Зараз чоловік анонсував відстріл безпритульних собак і в Одесі з 28 листопада. Я спрашиваю, чому убійцю впускають в наш город? Чому чоловіка з явно нарушеною психікою, який не боїться закону, який нарушає його з визовом перед телеоператором, чому його впустили? За словами учасників акції, однодумців Святогора вистачає і в самій Одесі. Майже кожного дня на вулицях міста знаходять мертвих тварин, або вбитих за допомогою зброї, або отруєних. Я кормлю бездомних собак. От живу у Лузановці в районі метро, там у нас полігон, і їх там дуже багато. От, і сьогодні вийшло, і вже дві собаки мертвих. Мертвих, понимаете, уже у мене сил нету, потому что ходят, травят, потравили стерилизованных. Понимаете, они стерилизованные, одна не стерилизованная. И вот, ну как можно? Это что? Это не люди, понимаете, это не люди. Вони сьогодні собак травлять, завтра вбивають. Активісти стверджують, поліція ігнорує вбивства тварин. Саме тому вони вирішили ініціювати діалог. Люди патрулируют сами жилмассив, люди сами расклеивают объявления. Ребята, вы где? Вы просто соучастники этого всего. Полицейські стверджують, що не знають місцезнаходження вбивці собак, тож так швидко зловити його буде проблематично. Отож просять активістів допомогти у пошуках. Зараз ми отримали ваше заявлення. Вот сейчас мы с этим вопросом будем разбираться. Если у вас есть информация более конкретная, где он может находиться, может вы знаете, где он находится, хотя бы... Нет, ну если вы говорите, что вы знаете, что он приехал сюда. У підсумку правоохоронці запевнили, що розглянуть заяву активістів. А чи просунеться справа далі обіцянок, покажуть вже найближчі дні. Я здесь стою, я вас услышал, я понял эту ситуацию. Валентин Блях, Владислав Гарбар, «Факти». В Одесі на Приморському бульварі пройшла акція «Проти хутра та шкіри». Її мета – розповісти людям про особливу жорстокість при вбивстві тварин заради хутра і шкіри, які використовують для виробництва верхнього одягу. Учасники влаштували яскравий показовий виступ для перехожих і роздавали листівки з роз'ясненням. Прямо на бульварі вони показали, як ловлять рідкісних тварин, як їм важко потім жити в клітці і як відбувається обробка шкіри заради уявної краси і статусу.
Адже відомо, що тільки попит народжує пропозицію, тому молоді люди закликали не купувати одяг з хутра заради цього. Неважко знайти якісні і красиві речі, які не забруднені кров'ю безневинних тварин, підсумували організатори акції. Фахівці судової системи з різних куточків України зібралися на другу річницю Асоціації слідчих суддів України, яка створена 2 роки тому в Одесі. Асоціація плідно працювала впродовж цього часу над різними питаннями судочинства. Цього разу на порядку денному засідання – питання масштабної судової реформи, яка наразі проходить в Україні, проблеми в процесуальному законодавстві та інші. Пропозиції, які розробляються асоціацією, потім направляються на розгляд до Верховної Ради України. Робота обіцяла бути запеклою. Детальніше про асоціацію та її діяльність в сюжеті. Члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, голови апеляційних судів різних областей, слідчі судді, адвокати, представники прокуратури – всі зібралися на засідання Асоціації слідчих суддів України. Організацію створено 2 роки тому в Одесі. За цей час проведено багато круглих столів, конференцій, робочих зустрічей, результатом яких став процес направлення до Верховної Ради України різних законопроєктів. Асоціація займається розглядом питань кримінального права, адміністративних правопорушень тощо. Ми збрали слідущу тактику Асоціації слідчих суддів України. Направляємо законопроекты всем народным депутатам Украины. Ну, первое, это позволяет дать данным вопросам известность, и второе, они на слуху. Ну, к примеру, если мы возьмем известный законопроект о усилении ответственности за вождение авто в нетрезвом виде, хотя был принят и не наш законопроект, который мы предлагали, а который предложили позднее, мы смогли способствовать актуализации и среди народных депутатов, і серед общества в цілому. Була необхідність створити якусь професійну організацію, де можна було б на такому рівні професійно говорити проблеми і мати хоча б однакове застосування законів, виявити ті проблеми, які потребують поліпшення законів, звернутися до суб'єктів законодавчої ініціативи для того, щоб усунути ці проблеми. Це, я вважаю, що досить гарно. Сергій Прилипко – член Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, яка займається відбором суддівських кадрів. Оцінює діяльність асоціації на високому рівні, адже вона пропонує певні зміни в законодавстві. Особливо це важливо в часи інтенсивних судових реформ. Сергій Прилипко розкриває сьогоднішню мету засідання. Сьогоднішня мета – це, безумовно, це судова реформа, яка йде. Це подальша доля тих суддів, яких закінчився 5-річний строк перебування на посаді, зараз зовсім інша система призначення суддів. І це всі ті проблеми в законодавстві, в процесуальному, в нормах матеріального права, які заважають працювати суддям. Асоціація слідчих суддів стала піонером у впровадженні електронного суду в Україні. І саме Одеса показала в цьому приклад іншим містам України. Адже пілотний проект вже діє в Київському районному суді міста. Такий суд вже хочуть запровадити і в Хмельницькій області. Через електронний суд, коли громадянин зможе, не приходя в судебное заседание, обращаться в суд, получать решение, не приходя в судебное заседание. Это вот одно направление, электронное судопроизводство. И второе направление – открытость, полная открытость судебной работы. Отож, представники Асоціації слідчих суддів України зазначають, мають багато планів на майбутнє. Олена Логінова, Анастасія Доманська, «Факти». Жителі вулиці Буніна побоюються дощу. З кожною зливою будинок номер 8, в якому вони живуть, руйнується. У проблемі розбиралася наша знімальна група. Світлана Яківна проживає в одному з дворів будинку номер 8 на вулиці Буніна. Вона скаржиться, кожного разу, коли йде дощ, біля входу до її квартири виникає така велика калюжа, що вийти сухою з двору не вдається. Чистити ливневки за свій рахунок дуже дорого, а особливо сподіватися на ЖЕКи не доводиться. Ми прочистити вже не можемо це самі, тому що це стоїть великих грошей. У нас тут осталось несколько жильців. Ми ходили в ЖЕК і все. Нам ніхто не об'яснив. Нам вони сказали, це не наша забота, це забота і ваша, і прочищайте самі, і ищіть кого-то. Вот і все. А того, що зможуть запропонувати комунальники, не вистачає. Чистять мінімально. Ситуація погіршилася, коли почався ремонт мосту Коцебу. У зв'язку з роботами в стоках накопичилося багато піску. Під час дощу його змиває в труби, через що ливневки засмічуються ще більше. Однак робочі запевняють, як тільки ремонт завершиться, вони облаштують нову систему водовідведення. Пропонували положити трубу. От я положив трубу, яка від переливу
Даже приемники, допустим, не поймают всю воду, да, что-то будет переливаться сюда, попадет в лоток и по трубе попадет в ливневую канализацию. Вы тут сделаете какую-то еще прорезь? Нет, здесь будут решетки. Вода у дворі підмиває фундамент будівлі. У цьому місці вже з'явилася цвіль. Крім того, будинок руйнується через труби, по яких має стікати вода з даху. Вони проржавіли, там утворилися діри. Значна частина води під час дощу стікає зверху суцільною стіною на балкони мешканців. Дожди, коли йдуть, дом сріє, промокає, стіни починають плісніти. Ну, це просто, звісно, жахливо. А з іншого боку, цієї ж будівлі в одному з дворів асфальт взагалі уходить під землю. Одного разу в цю яму вже падав хлопчик. Тоді обійшлося без травм. Однак, поки у мерії це питання відкладають на потім, з кожним дощем яма збільшується, а у дворах виникають нові озера. А це загрожує не тільки будинку, а й життю його мешканців. Євгенія Швіц, Владислава Гарбер, «Факти». До інших тем. Спробувати свої сили перед основним проходженням тестів ЗНО можна на пробній сесії. У 2017 році вона відбудеться 1 та 8 квітня. Зареєструватися для участі в пробному ЗНО можна буде на сайтах регіональних центрів оцінювання якості освіти. Реєстрація триватиме з 10 по 31 січня наступного року. Кожен зареєстрований може взяти участь в одному із запропонованих в той чи інший день предметів за вибором, згідно з графіком проведення. 1 квітня відбудеться пробне оцінювання з української мови і літератури, 8 квітня – з інших предметів – історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії, англійської, іспанської, німецької, російської, французької мов. Участь в пробному зовнішньому незалежному оцінюванні платна. Вартість одного тестування для одного учасника за предмет – 120 гривень. Зазначимо, що реєстрація для проходження пробного тестування не передбачає автоматичної реєстрації для участі в основній сесії ЗНО. І ці результати не зараховуються як оцінки за державну підсумкову атестацію та не використовуються для участі в конкурсному відборі під час вступу до вищих навчальних закладів. Деволанівський узвіз знаходиться в історичному центрі нашого міста. І вже багато років на цій вулиці, що названа на честь видатного інженера-забудовника Одеси, не бачили і не чули такої кількості галасливих дітлахів, такої веселої музики. 23 листопада єврейська громада Одеси прийняла удар відремонтований будинок на Деволанівському узвозі від меценатів, які забажали залишитись невідомими для широкого загалу. Это чудо, потому что реально на этой улице и так быстро построить такой дом, это большое чудо. Я уверен, что наши дети этот урок учат и будут так жить, потому что они когда-то вырастут. От них тоже выйдут когда-то бизнесмены, от них выйдут тоже хорошие люди, может быть писатели, может быть танцоры, может быть кто-то из них еще будет раввин, может быть или ребенцин. Но никто из них не забудет никогда, чтобы помочь другого человека. Дитячий пенсіонат під назвою «Будинок Сабріна» вже наступного тижня приймає під свій дах близько 50 дівчаток з різних містечок України, які навчаються у початковій та середній школах, що належать єврейській громаді. Сьогодні ми відкриваємо ще одне наше учебне відділення, в якому буде розполагатися дитячий дом наш, будуть навчатися діти, будуть жити з дітьми. Деякі з дітей мають статус сироти. Когось влаштували до інтернату батьки-переселенці зі Сходу через скрутне матеріальне становище. Чиїсь батьки забажали, щоб діти отримали освіту саме у єврейській школі. Але які б життєві обставини не привели дітей України у цей світлий, комфортний будинок, тут вони будуть почуватись як удома. Бо для іудеїв їх народ – це одна велика родина. Ми все одно одна велика сім'я, тому що це община і... Несмотря ни на что, у нас есть родители, хотя они далеко, все равно мы как одна большая семья, у нас все время взаимопонимание. Одеські підводники поклали квіти до пам'ятника Олександра Марінеска. Окрім них, 41-ту річницю з дня смерті командира С-13 вшанували студенти моріхідного училища, представники духовенства. День смерті Олександра Маринеско ставить днем пам'яті всіх командирів підводного флоту. Одеські підводники звикли триматися разом. Раз на 6-7 років вони проводять подібні зустрічі тут, біля пам'ятника. Сьогодні ми зібралися тут, щоб почтити пам'ять Героя Совєтського Союзу, командира підводної лодки С-13, так от, Олександра Івановича Маринеско, який своїм неординарним подвигом відправив на дно
лайнер «Вильгельм Гуслав», на котором находилось около 3000 німецьких підводників. Саме це поставило крапку у підводній війні Балтійського моря. А одесити, які пишаються своїм земляком та його бойовими побратимами, кожного року приносять квіти до його пам'ятника. Мій дядя, бувший командир дивізіону підводних лодок, почав на Дальньому Востокі і закінчив тут. В 45-му році погиб 8 мая 45-го року. Вот. Думаю, що і моєму дяді, так як він в поті похоронен, їздити туди тепер практично невозможно, мені, во всякому випадку. Ну, так, може бути, за дядей хтось там смотрить. Маринеско помер у Ленінграді, теперішньому Санкт-Петербурзі, після важкої тривалої хвороби 25 листопада 1963 року. Звання Героя Радянського Союзу йому було присвоєно посмертно лише 5 травня 1990 року. Валентин Блях, Владислава Гарбарь, «Факти». У Ізмаїльському навчально-тренувальному загоні морської охорони пройшли спільні навчання представників прикордонних відомств України та Румунії. Моряки Державної прикордонної служби України та берегової охорони прикордонної поліції Румунії протягом тижня прослухали навчальний курс на тему «Техніка індивідуального виживання», а також взяли безпосередню участь в його практичній частині. Навчання проходили на базі морського прикордонного навчального закладу та на судні-тренажері «Новий Донбас» навчального центру «Українське Дунайське пароплавство». Зі слухачами було проведено практичні заняття з боротьби за живучість надводного судна, порятунку людського життя на воді та відпрацювання питань надання первинної медичної допомоги. Кожен з них практично відпрацював питання боротьби з пожежею на судні, навчився використовувати як індивідуальні, так і колективні засоби порятунку на воді. Також опановували спуск на воду рятувальних шлюпок та плотів, запуск їх двигунів та стрибки у воду із рятувальними засобами. Такі навчальні курси між відомствами країн проходять не вперше, і співпраця не завершується. В наступному році заплановано проведення двох курсів, які пройдуть як на базі українського, так і румунського прикордонних навчальних закладів. Море акварелі зійшло на Одесу. Перша всеукраїнська та міжнародна виставка під такою назвою відкрилася в нашому місті. Одеса на 3 тижні перетворилася на столицю української акварелі. Свої досягнення у цьому виді образотворчого мистецтва представляють 70 художників із 18 міст України та Німеччини, Молдови і Китаю, які завітали на відкриття виставки «Море акварелі». Усього в ній експонується понад 180 робіт. Їх розташували аж у 4 галереях. Це музей западно-восточного мистецтва, музей художественний, музей творчеська галерея обласного Союза художников. И вот здесь, вот в Воронцовском дворце, где расположена наша муниципальная художественная галерея, очень много работ, очень много художников представляют свои произведения. А для участі у цій всеукраїнській та міжнародній виставці акварелі пройшли суворий відбір. Спочатку у своєму місті, а потім ще й у Києві. Тому в експозицію потрапили найкращі акварельні творіння країни. Кожна з 4 частин виставки має свого куратора, який організовував свою частину експозиції, відбирав для неї роботи. Багато художників приходили, і для них був сюрприз, вони шукали свої роботи. Кожен хотів багато приїжджих, приїхав цілий автобус з художниками з усієї України, от вони приходили, дивилися, де, в якому залі їх робота висить. Коли робота дійсно талантлива, дуже складно не включити її в експозицію. Тому, власне, так от і вибрано було стільки місць для того, щоб як можна шире представити наше мистецтво України. Попередня масштабна виставка акварелей проходила в Одесі щонайменше 10 років тому. А у Південній Пальмірі давно сформувалися сильні традиції акварелістики. Вообще техника акварели очень интересна, и, скажем, художники часто изменяют этой техники, собственно, с масляной живописью, с акрилом, да, поскольку эти материалы более, ну, скажем, масштабные, да, дают, может быть, больше возможностей, но при этом акварель одна из самых интересных, самых изящных, таких лаконичных, чистых графических техник. Акварельний променад Одесою під назвою «Море акварелі» на найближчі 3 тижні розпочинається у Музеї західного та східного мистецтва, далі проходить через Воронцовський палац, тоді художній музей і завершується у галереї обласної організації Спілки художників України. В останню вхід безкоштовний. Наталя Браславська, Анастасія Доманська, «Факти».
Це вся інформація на цю годину. Я нагадаю, що в ефірі для вас працювала команда Служби телевізійних новин. Всього вам доброго.